Серце сканадський. Всі саджанці щеплені. Літл Вуді, мій улюблений. Подивіться, який він гарний. Горщик 12 літрів. Коштує 3800 гривень. Red Force. Горщик 10 літрів. Коштує 3520 гривень. Rising Sun. Чудове забарвлення. Горщик 10 літрів. Коштує 4800 гривень. Carolina Sweetheart. Красуня. Горщик 10 літрів. Коштує 4850 гривень. Алікет. Цей сорт квітнув найрясніше в цьому році і навіть зав'язав насіння. Горщик 10 літрів. Коштує 4200 гривень. Вічний вогонь. Горщик 10 літрів. Коштує 4800 гривень. Golden Falls. Горщик 10 літрів. Коштує 4800 гривень. І найвищий в нас Ruby Falls. Горщик 12 літрів. Висота 2220. Коштує 4800 гривень. Таку красу можна замовити на сайті balsat.com.ua. Посилання є в шапці профілю. Інтернет-магазин Balsat.